На сьогоднішній день агрофірма «Злагода» орендує в Пожарківському районі, обробляє в обробітку близько 9 тисяч гектарів землі. Це на території сільських рад Скибинська сільська рада, Сорокотярська сільська рада, Зеленоріська, Житницька, Пугачівська, ну і в самому Жашкові. Центральний офіс знаходиться у Жашкові. Відносно структури посівних площ, я вам скажу, що у нас там дуже сівозміна дуже проста, практично воно получається по четвертині, або, допустимо, там по цьому, якщо близько 9 тисяч гектар землі, це порядка до 2 тисяч гектарів цукрового буряка, близько 2 тисяч гектарів ранніх зернових, плюс кукурудза, соняшник і соя. Да? По Злагоді в нашому районі працює більше 300 чоловік. Знаєте, господарство, коли воно велике, розгалуджене, то це не обов'язково мають працювати люди тільки з цього населеного пункту. От, наприклад, от ви бачили, там Маніту працювало працівник із Житник, бо тут такого немає. А комбайнер, ось будете бачити на комбайні Мединський, до речі, учасник АТО, і він, і Шемчі, то він житель села Скибин. У нас такі інтегровані по селах. Порівняно з торічним роком, у нас цукровий буряк, площа посівна площа збільшилася на 3 тисячі гектарів. У торік у нас була 1900 гектарів площа, цього року у нас 4900. За рахунок товариства «Злагода» вона сіє в цьому році 1900 гектарів. В цьому році в нас було цукрового буряка 1907 гектар, 1134,5 у Сорокотязі, 772,5 у Зеленому Розі. Розпочали ми збирання копку цукрового буряка 17 вересня. Нам було дано на збирання дві ропи. От потім у нас два погрузчика, ропа МАУС. І приблизно зараз працює на вивозі цукрового буряка, який ми вивозимо в місто Тельне на цукровий завод, порядка 38-40 машин. За добу вивозимо порядка 2200-1800. Цукровий буряк розширили з тим, що тому що ви розумієте, що в країні ми знаємо, скільки працювало цукрових заводів. Навіть по Жашківському району у вас було два цукрових заводи. На сьогоднішній день не працює жоден. І сьогодні найближчий цукровий завод, який працює у цій зоні, це Тельнівський. Да? І Жашків вирощують цукровий буряк і возить на Тельнівський завод. Це наш цукровий завод, ми де возимо цукровий завод, переробляємо. Жашківська зона, Тельнівська зона, там, де ми орендуємо, обробляємо землі, забезпечують повністю Тельнівський цукровий завод сировиною. По кукурудзі, кукурузу ми висіваємо, також ми вирощуємо багато кукурузи самі, і практично 90% ми забезпечимо насінням.
кукурудзи. Ми в цьому році запускаємо в експлуатацію насіннєвий завод, який збудований на території агрофірми «Корсу». Ми вирощували близько 400 гектарів гібридів кукурудзи вітчизняних. І ми сьогодні вже доказуємо на своїх полях, і доказуємо з нашими друзями, з колегами, які з нами співпрацюють, які користуються нашими послугами, придбаючи, ну, купляючи в нас насіння. Доказуємо, що наші гібриди сьогодні по урожайності не гірші, допустимо, іноземних гібридів, то саме піонера, сенджента. Сьогодні підприємство мають свою лабораторію насінневу, де ми можемо повністю оприділяти якість насіння. Забезпечили належним обладнанням, тому що ми знаємо, що на сьогоднішній день в районі насінневі лабораторії всі позакривали. Нові технології, нові вимоги. Ніхто не хоче мати там неякісного молока, де ж той молокозавод. То ж там говорять, та там щось зробили. Ні, на сьогоднішній день молокозавод хоче якісну продукцію. І сьогодні покупець теж хоче якісну продукцію. А для того, щоб була якісна продукція, треба, щоб була якісна сировина. І сьогодні саме життя, саме це всі умови заставляють нас це все робити, вкладати кошти у ферми, заробітну плату, щоб була якісна продукція і щоб був той об'єм продукції, який купляє, те, що ти вкладаєш, тратиш. Треба, щоб були люди, відповідно, кваліфікація і відповідальні. Сьогодні ми зробили багато реконструкцій там по зернотоках, робимо ремонт центрального офісного приміщення. Взагалі ми по всіх відділках поробили ремонтні бази, робимо умови для людей там в роботі, десь для там, де їдальні, гуртожитки, там, де люди приїжджають на ремонт, і там, тому що ми розуміємо, сьогодні Жашкова, люди копають скрови, буряк там в Звенигородці там, чи в Тальному. На сьогоднішній день, можливо, ще не скрізь, ми в Жашкові в цьому році не встигли зробити, але, я думаю, до слідчого року ми зробимо. Там треба вручну було крутити рулика, а тут не треба. Головне, що завів його, лінію побачив і поїхав. Тут вже ширина захвату 19, ну, грубо говорять, що 18-36, якщо вже на це, так? О. А там було 6 метрів чи 5,6. Ну і є різниця, більші норми виходить. А якщо більше посіяв, то більше й заробив. Злагодженою спочатку її затворення в нас, тут, у нашому селі, з перших днів. А взагалі працюю 20 років вже. Нову техніку отримали, комбайни. Порівняти проти старої, нова – це дуже велика різниця.
працювати приємно. Для водія получені умови у всьому, вже встановлений холодильник і кондиціонер, ну, нове, все працює, все условія. У нас порядка 4 тракторних бригад, це «Зелений ріг», «Сорокотяга», «Житники», «Пугачівка». Це де основна техніка знаходиться. Автопарк знаходиться на території Жашківської міської ради. І є тваринництво. Тваринництво в нас є в одному населеному пункті, це в Сорокотязі. Ми вже 2 роки проводимо реконструкцію тваринницьких приміщень, ведеться дуже велика робота. З 2011 року Злагода займається тваринництвом у нас в господарстві. Зараз на даний момент у нас 410 голів взагалі ВРХ, із них 192 дійного стада. Ось в цьому приміщенні, як ви бачите, знаходиться 210 голів, це дійне стадо, крім сухостою. На перспективу планується розширення, введення первісток в стадо. Ми повністю зробили реконструкцію тваринницьких приміщень і сьогодні йдемо на збільшення поголів'я молочного стада. Звичайно, це не так легко, не так просто на сьогоднішній день, але я рахую, що ми повинні виробляти в себе максимально якісну продукцію. І ми йдемо на це, щоб, по-перше, щоб була людям робота, нашим пайщикам, яких ми орендуємо землю, ми перше за все думаємо, щоб в них була заробітна плата достойна і була робота. Ну і, звичайно, для цього треба створювати якісь додаткові робочі місця. От на сьогоднішній день ми пішли на розширення, в частності, по Сорокотязі, тваринницьких приміщень і самої галузі тваринництва. Роботою людей своїх ми задоволені, тому що я рахую, що люди в нас роботящі, хороші, їх просто треба правильно організувати і людям треба платити заробітну плату вчасно і належно за їхню працю. Ми стараємося, щоб наші працівники, які мають високу кваліфікацію, механізатори, токаря, сварщики, забезпечувати роботою. Фірма значні кошти вкладає у соціально-культурну сферу села. Ну, наприклад, в минулому році, можна сказати, вагомий внесок було внесено в сільську школу, у дитячий садок, частково в будинок культури сільський. Близько 500 000 було вкладено коштів для розвитку нашого села. Керівництво агрофірми «Злагода» постійно співпрацює з сільською радою. Для соціальної сфери села з 2011 року надано дуже багато. Зроблено ремонт в сільському будинку культури, встановлено 4 кондиціонери в будинку культури. Реалізовано міжнародний проєкт із встановленням піролізних котлів в школі. Агрофірма «Злагода» приймала активну участь в реалізації проєкту. У
Ми стараємося знаходити з кожною сільською радою, знаходити спільну мову, таку, спільні питання, вирішувати соціальні ці питання по ремонту доріг, по освітленню вулиць, там, ремонт, надання допомоги школам, будинкам культури, потім там інші якісь, ну, є соціальні питання в селі, ми вирішуємо з головами села. Звичайно, ну, можливо, не все так, як хотілося б, але стараємося максимально увійти в положення, максимально допомогти. На протязі 2 років перезаключили всі договори. Практично майже 90% люди з нами перезаключили з договора, що по Сорокотяй, що по Скибину, що по Житниках, по Гачівці, Жашкову. Дехто побажав працювати самостійно, ми до цього відносимося нормально, нічого в цьому страшного ми не бачимо. Дехто там вирішив об'єднати собі люди, самостійно працювати. Це їхнє право, це їхнє бачення, це їхня земля. Звичайно, тим людям, хто з нами заключив договори, хто нам повірив і пішов з нами на співпрацю, довіряє, звичайно, ми їм дуже вдячні. І я рахую, що ми їх не підведемо. Ми будемо все робити для того, щоб вони отримували вчасно свою орендну плату, щоб продукція, яку вони отримують, щоб вона була якісною, щоб у їх не було ніяких у власників земельних паїв до нас, як орендаря, не було ніяких питань стосовно якості виданої, отриманої від нас продукції, розміру орендної плати. Ми будемо йти в ринку, і я гарантую і відповідаю, що ми ніколи не будемо платити гірше або менше, ніж платить хтось. Ми будемо платити або на рівні, або трошки навіть більше, ніж платить хтось, тому що це наш принцип, це наша кредо. Агрофірма «Злагода» господарює в Жашківському районі у 7 населених пунктах. Більше 4000 пайовиків віддало «Злагоді» свої земельні ділянки. Товариство «Злагода» прийшло в село Скибин 4 роки тому назад на базі приватного підприємства «Шанс». Середній розмір паю складає в середньому 2 гектари. Розрахунок по паях проводиться кожен рік до Нового року. На сьогоднішній день вартість орендної землі складає не менше 10%. Я ще раз наголошую, не менше 10%. Вони є і більше 10% від вартості паю. Крім того, ми надаємо послуги людям по оренці городів, там надання там солома, там пільгове збирання там зернових там на їхніх присадибних ділянках і все остальне. Ті люди, ті власники земельних паїв, які не використовуються цими послугами, ми їм просто компенсуємо гроші. Так що у нас люди, виходить, всі в рівних умовах, незалежно від того, не мають огород, не мають. Ми ведемо пряму мову з пайщиком. Хотів би відмітити, якщо говорити про керівників, з якими, ну, з людьми, з якими ми працюємо, Рівню Тетяну Миколаївну, і хотілося відмітити, такі, як завідуючі відділками, це і керівник Скибинської філії Троян і Поліщук агроном, які, допустимо, ну, завжди на роботі, вчасно, і на сьогоднішній день я можу сказати, що їх, якщо взяти по зернових культурах, там соняшник, кукурудза, пшениця, найкращі результати. Відповідає за агрономічну роботу, це Тарасом Вадим Вікторович. Якщо говорити про по цукровому буряку, хоч я не міг би ще не згадати агронома Цибульського, із цих людей не можна з ними не рахуватися, неможливо їх не цінити і неможливо про їх не говорити, тому що ці люди, вони знають, що вони роблять, як роблять.
коли ти бачиш результат своєї роботи, там фактично дій на ту корову, там, допустимо, яке ти селекційну роботу бачиш, які ти на протязі років, які ти вивів поголів'я, все. І ці люди, це вже також, це вже будемо говорити, ну як, це говорить за ту саму людину, що вона собою представляє і що вона значить, ця людина. Тому що, я ще раз говорю, який би там Савченко, там, чи хтось там другий, там, Іванов чи Петров, там, розумний не був, розумієте, без людей мені ніхто. Коли говорять, там, не рахуватися з ними, не любити людей, не поважати людей не можна. Я перспективи в цьому не бачу.